Під час російського обстрілу вона втратила ногу. Це 62-річна Людмила Олексієва, яка нещодавно евакуювалася до Запоріжжя. Жінка розповідає, разом із чоловіком були змушені покинути Курахове, де мешкали понад 50 років. То дрони літають, обстрілюють, то так. Ну, страшно жити, звісно, страшно. Ми все время в коридорі були, все время в коридорі, не знаєш, куди біжати. Людмила розповідає, коли почалася повномасштабна війна, її донька Антоніна разом із дітьми виїхали до Рівного. А Людмила разом із чоловіком Анатолієм вирішили до останнього не покидати рідний дім. Допоки цьогоріч у липні жінка не потрапила під ворожий обстріл. Вроді іду ж, бігу ж, обстрілюю. Думаю, що я упала, як глянула, все. У мене і отак от кості торчать. Аби доглядати за Людмилою, її донька повернулася до Курахового. Та вже за місяць, 1 вересня, жінка потрапила під обстріл, в якому дістала смертельних травм. Як ми останній раз з нею розмовляли, вона сиділа возле нього, чай пила, я ж на коляскі. От я її так хочу спам'ятати. Я її не бачила в гробу, тому що якраз обстрілювали. Зять приїжджав з морга, забрав її і уїхав. От. Вона жива переді мною. Все. До Запоріжжя подружжя евакуювалося 10 жовтня. Їх вивіз капеланський патруль. Коли її вивозили, саме перед нашою машиною дрон підбив частну автівку. Обстріли. Вони там завжди є. І нам приходиться працювати саме під обстрілами, саме під дронами, саме під ракетами, під артилерією. Все своє життя Людмила вмістила у 5 сумок. Каже, взяла частину зимового одягу, ковдри та посуд. І на згадку – одну улюблену книгу. «Спрут». Пам'ятаєте цей фільм? «Італійська мафія». Микела Плачеда грав. Комісар Катання. От це от у мене любимая. Ну, теж ж і книг не візьмеш. У мене там стільки хороших книг поставалось, нашу. Що зробиш? Нічого страшного. Надалі Людмилу чекає реабілітація у Дніпрі, а після – протезування. Жінка каже, коли зможе самостійно ходити, мріє одразу зустрітися з онуками. Світлана Гарбузова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.